38 градусів повинно бути. Значить, тут у нас вакцина вся. Дивіться, Pfizer, 102 дози ми отримали, два флакончики ми використали. CoronaVac, теж коронавак, 7 доз використали, всі остальні тут. Moderna, два флакони, які ми ще не використовували. Медсестра пункту вакцинації Людмила Закарчемна показує, якою вакциною щеплять охочих. Модерними ми отримали 20 доз, два флакони отримали. І коронавака 40 доз. AstraZeneca тільки в поліклініці ми колиться, нам не видавали на пункт. Каже, від сьогодні не чекають, аби зібралась необхідна кількість людей для відкриття флакону 6-дозної Комірнаті чи 10-дозної Модерни. Колють всім, хто просить. Чи один чоловік, чи два, щоб люди не чекали, ми відкриваємо вакцину і колимо. А зараз нам дали таку команду, сказали, що відкривати. Ми відкриваємо. Тому що люди приходять після роботи і потім нервують, що не можуть дочекатися людей, а треба вакцинувати людей. Через то ми відкриваємо в будь-якому разі вакцину. Якщо буде боліти рука, не терти, не прикладати ніякі компреси, нічого. Просто чекаєш, що воно все перейде, а може і не боліти рука. Якщо піднімається температура, то випиваєш якийсь препарат, який знижує температуру. 19-річний студент Денис Осика зробив перше щеплення від коронавірусу. Для того, щоб виїхати за кордон. Це зараз потрібна річ і без цього не виїхати нікуди. 78-річна пенсіонерка друге щеплення робить через півтора місяці. Каже, чекала, поки з'явиться коронавак. Щоб не заболіти, тому що страшно, ослаблення не страшно, тому вакцинуємося. Ні, і не ради телефону, і не ради тисячі, щоб зробити, щоб бути здоровим. Черг сьогодні не було, розповідає лікарка Наталія Пустовоїд. Є пацієнти, які прийшли на першу дозу, це одиниці, 1, 2, 3, більшість на другу дозу, і є пацієнти, які прийшли навіть на третю дозу, на бустерну дозу. Немає ажіотажу сьогодні на пункті, можливо, це зв'язано з тим, що була перерва постачання коронавака і не працював якийсь період пункт. Пункт закрили на тиждень, бо хворіли лікарі, пояснює начальниця міського управління охорони здоров'я Оксана Макарук. Активність населення щодо вакцинації після Нового року знижується щоденно, падає. Не розумію, з чим це пов'язано. Вакцини були постійно, безперебійно. Був і Pfizer, і на сьогодні він є. Є Moderna, є CoronaVac. Людей запрошуємо, чекаємо. Зараз от ви бачите велику аншлага в цьому центрі вакцинації, який знаходиться в центрі міста і доступний, і дуже зручний, такий ж знову немає. Каже, нині дві дози щеплення отримали половина жителів Кропивницького. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.